Друзі, привіт! Ви знову на каналі Сила Спорту. У нас третє Zoom-інтерв'ю. Попередні два вам прекрасно зайшли. Хто ще не бачив, можете зайти на канал, подивитися з армреслером Петренком і стронгменом Новіком. Дізнається, як перший готується до топ-8, а другий – до встановлення нових рекордів. Сьогодні ми продовжуємо дізнаватися, як живе український спорт на карантині, і спілкуємося з президентом Федерації стронгмену України Сергієм Конюшком. Вітаю! Дякую, що до нас долучилися. Добрий день, друзі. Ваш карантин? Переважно в самоізоляції. Звичайно, що я мінімізував соціальні контакти. Тільки за крайньої необхідності аптека, магазин або підписання важливих договорів. Я виходжу з дому. За цим пильно стежить моя дружина. І кожен вихід за межі квартири я вдіваю нові рукавиці, нову маску. Ну, до речі, я вважаю, що карантинні заходи абсолютно виправдані, враховуючи невідомість і новітність цього коронавірусу, який є новий, який швидко розповсюджується. І я, чесно кажучи, трошки обурений деякими громадянами, які починають нарікати на незаконність таких дій. Тут, в першу чергу, в преамбулі будь-якого законодавчого акту враховується дух закону і здоровий глузд, а не просто прописна якась конвенційна норма. Тому всі закони мають бути побудовані за принципом здоровості глузду і, відповідно, їх дотримання. На квітень місяць був запланований старт сезону. Його точно вже не буде, це ми знаємо. Зараз перенесли на кінець травня. Але у нас наші політики, службовці продовжують говорити про те, що є ймовірність, що карантин буде продовжений до 31 травня. Що зараз буде зі Strong Games? Які варіанти розглядаються? Чи є впевнені, що вони будуть? Ну, звичайно, що новітні ситуації вносять нові корективи, ми пильно стежимо. Поки що офіційно у нас до 24 квітня карантинні заходи, і ми сподіваємось, що насправді буде йти епідеміологічна ситуація на спад. Тому, власне, якщо, ну, власне, прем'єр-міністр анонсував, якщо буде покращення ситуації, то будуть зніматись поступово карантинні обмеження, і так до 15 травня, так що, в принципі, на 24 травня ми попадаємо. Якщо все ж таки будуть продовжені далі, і, ну, це ж треба також враховувати, що поступово зменшення і зняття карантинних обмежень може і не включати дозвіл на проведення масових заходів, тому будемо відстежувати оперативну ситуацію і оперативно приймати рішення. У нас, в принципі, всі наші погодження і фінансування на цей захід є, тому тут лишається суто просто ситуація з карантинними заходами і дозволом на проведення. Ну, будемо бачити. Сподіваюся, що все ж таки в ту дату 24 травня ми увійдемо, але тут просто ми свідомо перенесли на місяць часу, на кінець травня, для того, щоб атлети і спортсмени мали змогу хоча б також трошки підготуватись, тому що на карантині безумовно немає можливості тренуватись в силових видах спорту. Ми записуємо ролики і виставляємо на нашій сторінці федерації, але це комплекси вправ просто суто для тонусу м'язів. Безумовно, це ніяким чином не може бути гарантією, а навіть дрібницею для розвитку силових якостей. От ви вже згадали про те, що всі контракти все ніби добре. Як загалом йшли перемовини з бізнесом, як він реагував на це? Чи не було така ситуація, що казали, все, перенос заходу не буде, ми гроші не дамо? Ну, чесно кажучи, зараз все в такому великому стендбай. Ми з бізнесом говоримо, з тими нашими партнерами, говоримо про плани на майбутнє з тими, хто вже встиг нам переплатити, а ті, хто не переплатив, тому ми, власне, поки що і не турбуємо, щоб не нарватися на гарантовану відмову. Тому що, ну, ви самі розумієте, що продавати
комерційним установам, ну, в будь-яким установам, і бюджетним, і комерційним установам, і партнерам, ідею проведення будь-якого спортивного заходу – це нелегка задача. Це треба зібрати докупи свої харизматичні вміння і вміння продажника для того, щоб впевнити, що це саме ці змагання, саме цей сезон дуже важливий для них. Тому що є, в кожного маркетолога є купа варіантів, куди витратити гроші. І, власне, ну, чесно кажучи, від протяжності карантинних заходів залежить і варіант, і кількість заходів в сезоні 2020. Тобто, якщо на термін зараз, до 24 квітня, я думаю, в нас буде проблема, буде оптимізація 25-30%. Заходів. Якщо ще на місяць, це буде 50%. Ну, враховуючи те, що всім буде дуже скрутно, і комерційним партнерам, і містам, які, ну, 50 на 50 оплачують наші послуги. Я думаю, що великі міста, якщо до кінця травня буде карантин, точно відмовляться, і це, ну, суто з політичної точки зору і погляду буде невигідно проводити місцевим владам, місцевим громадам, тому що в країні нестача ані масок, ані будь-якого медичного обладнання, ані взагалі засобів на існування, і тут проводити спортивні змагання, тим більше там стронгмен, це під великим питанням. Великі міста, на кшталт, ну, міста-мільйонники, як Київ, Дніпро, ну, зі своїми великими бюджетами, ще можуть стягнути якісь молодіжні і спортивні заходи. Тому, я ж кажу, якщо до початку, ну там, до середини травня, я думаю, що мінус 30%, якщо до кінця травня, це мінус 60%, а там, де, ну, і, ну, буде добре, якщо ми 5-6 заходів проведемо. Ну, це якщо чесно і відверто. Думаю над таким варіантом, щоб у нас, ну, зазвичай сезон закінчується в середині листопада, щоб можливо його продовжити там до кінця року, до середини грудня, але частину змагань провести в закритих приміщеннях. Це не дієвий формат в Україні, тому що єдиним варіантом зібрати глядачів, при цьому тому, що напівцільової аудиторії, це відкриті майданчики і сприятливі погодні умови. Люди, як показує багаторічна практика, люди в приміщення не приходять. У нас було декілька досвідів, і я вважаю, що для силових видів спорту це гарний приклад. І ви пам'ятаєте, коли ми в 2016 році проводили парний чемпіонат світу на арені Львів. У нас за квитки зібралось 1200 людей. Тобто, якщо, ну, порівняти на силові види спорту, така кількість на квитки не збирається. Ви машину розігрували? Так, ми розігрували авто, але по великому рахунку, ну, тобто, щоб прийшли люди, дуже, ну, це велика кількість, але це не виправдано. У нас мінімальна кількість мала бути 5 тисяч. І тому з практики можу сказати, якщо ми робимо в закритому приміщенні, то в кращому випадку збирається 150 людей. 150 глядачів – це, ну, просто в кращому випадку. І це якщо ми проводимо такі змагання, масові змагання, як чемпіонат України, там, де є 60-70 учасників. Ну, тобто, рахунок того, що хоча б, бодай, один учасник проводить з собою двох своїх колег, які хочуть за нього повболівати. Ну, і, відповідно, тут ми вмикаємо просту арифметику, скільки може заплатити за вхід. Такий шанувальник, не більше 100 гривень, і це і то всі будуть потім казати, що, ну, ми ж свої, типу, там пропустіть. Тобто, ну, це не виправдає і витрати на організацію такого заходу. І відповідно жодному партнеру комерційно така кількість глядачів не цікава. Банально, але до 24-го числа карантин. І навіть якщо 24-го його закінчать через місяць змагання, чи будуть спортсмени готові? Все-таки це такий вид спорту, де треба постійно себе тримати в тонусі, де не можеш вдома з резинками просто позайматися і все буде добре. Якась втрата ваги відбувається, як загалом. Ну, дивіться, ну, я розумію, про що ви, але, ну, тут можна сказати, що всі плюс-мінус в рівних умовах. Тобто в усіх, окрім львівських, нема змоги
те тренуватись на інвентарі. Ну, от, власне, ми планували відкрити наш майданчик в Києві на базі в екстрім-парку, і навіть приїхали хлопці, але наступного дня їх відправив, тому що у нас жорсткіші методи в Києві стосовно карантину, штраф від 17 тисяч гривень, ну і, в принципі, це не є правильно. Вас уже теж. Ну, тобто, всі будуть плюс-мінус в рівних умовах. Ну, звичайно, що, знову ж таки, будемо бачити, але чемпіонат України має бути першим заходом сезону, розпочинати його, бо ми багато яких, ну, там, стратегічних цілей побудови там змагального процесу вбачаємо саме в чемпіонаті України, тому він має бути першим заходом, тому його особливо там пересувати, ну, там, тиждень може, але, ну, це не є, буде дуже принципово. Бачили в кінці минулого року, на початку цього, і закордонні поїздки, і нам в інтерв'ю ви казали, що хочете провести десь виїзні шоу за кордоном. Чи були заплановані, яка їх доля? Якщо були. Так, в нас було заплановано з Всесвітньою федерацією, Міжнародною федерацією 6 турнірів. Міжнародних, але, ну, звичайно, що це треба знову актуалізовувати, тому що, ну, ситуація сама по собі зараз на теперішній момент не сприяє до будь-яких перемовин, тому що ніхто нічого не знає. Останній місяць дуже активно в соцмережах, в інстаграмі обговорюють, чи буде Павло Наконечний брати участь в чемпіонаті зі стронгмена. Навіть вчора на GOB Channel це питання теж задавали Луценку як другу, який заявив, що не знає, він до чогось готується. Тому питаю вас, чи буде Павло Наконечний брати участь в чемпіонаті України зі стронгмена? Чи вам щось відомо? Станіслав, а ви не пробували в Павла Наконечного запитати? Не відписує, ми намагаємося. Не відписує. Ну, не знаю, в нас, власне, ну, іде реєстрація. Я там особливо не перевіряю, в нас Сергій Горелець займається, ну, поточною реєстрацією. І, в принципі, якщо Павло зареєструвався, то він буде приймати участь. Якщо, ну, забігаючи наперед стосовно там питання виступу Наконечного в Російській Федерації наприкінці минулого року, то це питання ми хочемо винести на збори Федерації, обговорити цю проблему. Але, знову ж таки, ну, станом на зараз у нас немає консолідованого, ну, загального рішення, і тому нема проблем для того, щоб Павло Наконечний зареєструвався. Угу, зрозуміло. Також вас в соцмережах бачив, що Тарас Тимар тегнув вас, що ви будете з ним встановлювати рекорд 150 на 40. Це суто він буде, чи ви плануєте цей рекорд встановлювати? Я йому написав, що я трошки переживаю за 40 разів 50-кілограмовою штангою. Я, ну, буквально там місяць тому зробив 130 на 20, і я так чудово відчув. Ну, і це насправді дуже потужний варіант. Я можу посудити. Зрозуміло. І крайнє питання. Ви на початку ви про це згадували, що федерація, і ви особисто виставили відео, як займатися вдома. Але зараз дуже багато люди хейтять такі ролики, розказують, ну, це вони раз зробили, більше не показують. Як вдома ви підтримуєте свою форму? І наскільки ці вправи будуть корисні для, ну, для всіх людей, не тільки там для тих, хто займається? Ви знаєте, я вирішив бути правильним. І щодня, звичайно, я 2 дні знімав ці ролики, потім ще день, ну, там, написав на 2 тижні вперед ці тренування. І промайнула десь така думка, ну, все, я свою справу зробив, я виставив, ну, тобто, ми виставили на федерації, і там, як завжди, там, трошки, там, 100-200 віджимань на день, і цього вистачить. Але, знову ж таки, вирішив бути правильним, і я зараз щодня тренуюсь по тим комплексам, які прописані. І хочу сказати, що у мене тренування проходить більше години. І я відчуваю крепатуру після кожного тренування. Тобто це достатньо витривалі, функціональні і складні тренування прописані. Тобто якщо ви хочете по-справжньому відчути своє тіло в домашніх умовах, використовуйте. На рахунок того, особисто я не дуже люблю, ну,
таку активність і взагалі активність в соціальних мережах, мене більш приваблює активність офіційних сторінок, ну, нашої, як відповідно, федерації. Але, відповідно, багато людей, тренерів або тих, які вважають себе тренерами чи якимось там опініон-лідерами, вже записали, ну, купу такого матеріалу, що просто вже трошки стає і навіть образливо за професію, можна так сказати, бо, ну, всі свої тілеса вже показали. І я довго вагався, але десь близько, от реально людей 10, мене попросила записати це. Ну і такі відео. І зрештою, для того, щоб заповнювати хоч якийсь інформаційний вакуум на нашій сторінці, власне, хоч якось оновлення, буду тренуватись 10 людей, я теж щасливий, нема проблем, ну, знаєте, можна ж просто пропустити і не дивитись. Але от ми вже тиждень це робимо, і вже Київська міська адміністрація попросила, щоб ми їм також скидували ці відео. І Київська обласна адміністрація попросила. Тобто кажуть, ну, ви ж одно відняли, ну, скиньте нам, то ми теж будемо показувати. Ну, не знаю. Хай буде. Друзі, заходьте на сторінку Федерації Стронгмена у Фейсбуку, дивіться відео, пробуйте, використовуйте, пишіть, що зайшло, що не зайшло. Можливо, у вас ще якісь побажання будуть. Також не забудьте поставити лайк або навіть дизлайк під нашим відео, написати коментар, з ким би ви ще хотіли, щоб ми поспілкувались, за який вид спорту вам боляче. Гарного вам проведення часу вдома і не хворійте.